Всім привіт! З вами I Love Create School, мене звуть Білик Оля, і в цьому відеоуроці ми з вами будемо в'язати ось таку панаму з рафії. Для в'язання вам знадобиться рафійка Іспі або рафійка іншого виробника. В мене пішло пів моточка. Рафії в моточку 250 метрів. Якщо ви будете брати рафію Fibra Natura, вам потрібно 2 моточка. Також нам потрібен 1 метр рагіліну або китового вусу, розрізаного вздовж. У мене вже він, бачите, розрізаний, тому що він товще. Ось такий він десь. Це потрібно для того, щоб укріпити край полів, щоб вони стояли і тримали форму. Для в'язання панами я використовую гачок 4 мм. Починаємо в'язання панами. Денце у нас складається з 5 рядів стовпчиків з накидом і 1 ряд стовпчиків з накидом, там, де буде половина потрібних нам прибавочок. В круговому в'язанні стовпчиків з накидом ми робимо по 16 прибавочок в коло. Для початку робимо кільце амігурумі. Ось так. Обмотуємо навколо, я 3 пальців обмотую. І роблю петлю накид на гачок, для того, щоб зробити перший стовпчик з накидом, фальш-стовпчик. Ось так зробили петлю. Гачком захватуємо робочу ниточку і витягуємо з кола. У нас на гачку 2 петлі, бачите? Робочу ниточку перетягуємо на вказівний палець і пров'язуємо ці 2 петлі. І пров'язуємо 1 повітряну петлю. І набираємо в кільце ще 15 стовпчиків з накидом. Накид робимо, вставляємо гачок в кільце, витягуємо робочу ниточку, бачите, на гачку 3 петлі, і пров'язуємо 2 перші петлі і 2 наступні. Знову накид на гачок, вставили гачок в кільце, витягнули робочу ниточку, пров'язали 2 петлі, накинули робочу ниточку і пров'язали 2 петлі. І так набираємо 15 ще стовпчиків. Всього в рядочку у нас 16 стовпчиків. Перший ми вже зробили, коли формували кільце амігурумі. 16 стовпчиків, перерахували і затягуємо кільце. Якщо у вас паперова рафія, затягуйте, будь ласка, обережно, щоб вона не порвалась. Ось цю ниточку тягніть дуже обережно. Якщо ви в'яжете з Іспі, то вона не рветься, тому можна сміло тягнути. Так. І тепер робимо перехід на другий ряд, робимо фальш-стовпчик з накидом. Дивіться, витягуємо гачок з петлі, вставляємо його в протилежну навпроти петлю першу. Бачите, ось під повну косичку. Перетягуємо ось так петлю назад. Ось так. Так, і тепер вставляємо гачок знову під цю петлю, вже з петлі. 16-ту пару стовпчиків, дивіться, бо тут у нас їх зараз 15, ми пров'язуємо ось сюди, бачите, ось цей перехід, коли ми робили між рядами, перетягували петлю, ось ця петля. Ось сюди ми в'яжемо 16-ту пару стовпчиків. І переходимо на 3-й ряд. Знову знімаємо гачок з петлі, перетягуємо його в петлю напроти, перетягуємо сюди петлю, і пров'язуємо фальш-стовпчик з накидом 1. Так, і в цьому рядочку у нас буде подвоєння через 1 петлю.
Перетягуємо, бачите, але не сюди, а ось сюди, під першу петлю. Ось вона. Тобто ось цей фальш-стовпчик ми не чіпаємо. Сюди під першу петлю ми перетягуємо нашу петлю з гачка і пров'язуємо перший стовпчик третього ряду. В третьому ряді у нас будуть прибавочки через одну петлю. Тобто в одну петлю ми в'яжемо один стовпчик з накидом, в наступну ми в'яжемо 2 стовпчики. І ось таких рапортів у нас також повинно бути 16. Наступну знову один стовпчик, в наступну 2 стовпчики. Наступно один стовпчик, 2 стовпчики. І так до кінця ряду. Ми дов'язали 4-й ряд, і я вже перейшла на 5-й ряд. В 5-му ряді у нас буде подвоєння через кожні 3 стовпчики. Перший фальш-стовпчик з накидом ми пров'язали, в'яжемо другий, третій в наступну петлю, і далі в наступну петлю у нас буде 2 стовпчики. Так повторюємо до кінця ряду таким рапортом: 3 одинарні стовпчики, подвоєння. Всього 16 рапортів, 16 прибавочок у нас буде в цьому ряді. Три і подвоєння. Хвостик можна ось так протягнути тут, сюди. Протягуємо ось так хвостик. Закріплюємо його вузликом. І протягуємо між стовпчиками. Хвостик обрізаємо, якщо він довгий, якщо короткий, можна просто протягнути. Дов'язали 5-й ряд, і в 6-му ряді ми вже робимо не 16, а 8 прибавочок. Тобто 6-й ряд у нас іде трошечки вже під нахилом, він буде переходити на поля тульї нашої панами. Тобто я скоротила кількість прибавочок на половину. Це в мене йде розмір 56-57 см. Якщо вам треба більший розмір панами, ви робите більше прибавочок. А якщо менше, можна ще менше прибавочок. Тільки скорочуйте або збільшуйте, будь ласка, на 2 прибавки кратно 2, для того, щоб у нас потім вийшли арки з стовпчиками, з накидом і повітряною петлею, тобто візерунок, який йде у нас на полях. У нас тут 80 петель всього. Якщо ми робимо 8 прибавочок, ми їх робимо кожну 10-ту петлю. Тобто перший стовпчик ми зв'язали, другий стовпчик в'яжемо, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, 9 і в 10-й стовпчик ми робимо прибавочку. Якщо у вас закручується дно, ви можете відпарити праскою і продовжувати в'язати. Тому що я ось відпарила 5 рядочків, вони тепер в мене, бачите, рівненькі, пласкенькі. Ми дов'язали денце.
Переходимо на стінки тулії і робимо фальш-стовпчик, але робимо ми його не під повну косичку, а тільки за задню напівпетлю і за задню стіночку. Тому що в цьому ряді ми будемо так чіпляти гачок. Це у нас іде таке відділення. Можна цього не робити, можна звичайним способом приєднувати, а можна так, як я показую. Ось передню напівпетлю ми залишаємо, за задню і за задню стінку ми чіпляємо гачок, переводимо ось так петлю і в'яжемо фальш-стовпчик. Повітряна петля і ще одна повітряна петля. Пропускаємо наступну петлю і через одну робимо стовпчик з накидом. Повітряна петля. Пропускаємо, через одну вводимо і в'яжемо стовпчик з накидом. Такими ось арочками, бачите, ми в'яжемо весь ряд. У нас всього їх буде 44, тому що у нас 88 петель. Стовпчик з накидом, повітряна петля. Петлю пропустили, в наступну вставили гачок. Дов'язали майже до кінця ряду. Бачите, у нас тут залишається одна петля, яку ми пропускаємо. Сюди ми в'яжемо останній стовпчик, і оцю ми пропускаємо, до цього стовпчика приєднуємо петлю для переходу на наступний ряд. Так, повітряна петля, бачите, ось чому я тут казала не затягувати, щоб у нас не було стягнутості ось тут в кінці рядочка. І тут у нас виходить, що ми вставляємо гачок в повітряну петлю ось цю. Ось так. Перетягуємо петлю з нашої робочої ниточки і в'яжемо фальш-стовпчик, переходимо на наступний рядочок. І повітряна петля ще одна. І другий ряд ми в'яжемо, дивіться, можна в'язати за ось цю косичку верхню, бачите? Ось так. Можна в'язати за ось сюди, якби в розкол стовпчика з накидом. Як вам більше подобається, як воно більше виглядає, як вам краще подобається. Я вам зараз покажу, як воно в готових панамах виглядає. Так і так. Дивіться, в цій панамі зв'язано за косичку, звичайну, бокову. Бачите, ось так воно виглядає. В цій панамі зв'язано в розкол. Ось так воно виглядає. В принципі, різниці майже не видно. То, як вам подобається і як зручніше, можете в'язати. І в'яжемо ось цей ряд так само, як і попередній. Стовпчик з накидом, повітряна петля. Стовпчик з накидом, повітряна петля. Коли ми пров'язали два рядочки ось таких арочок, нам треба пров'язати 3 рядочки стовпчиків у розкол. Тому ми тепер з'єднуємо петлю з початком ряду, ось так, витягуємо петлю, витягуємо гачок з петлі і тепер тримаємо її ось так пальчиками. І я нову петлю вставляю гачок сюди ж. І ось так витягую нову петлю на себе. Бачите? Ось цю також вдягаю на гачок і 2 петлі пров'язую. Це в мене такий фальш-стовпчик без накиду. І в'яжемо в розкол ряд. Цей стовпчик буде в арку у нас. Бачите? Ось так. І я ще отак от пров'язую його, тобто не накидуючи
петлю на гачок, а заводячи гачок за петлю. Це треба для того, щоб у вас стовпчики не перекошувалися в розкол, тобто вони йшли не по спіралі, а ось так рівнесенько вверх. Далі вводимо гачок, бачите, ось сюди, там де стовпчик з накидом у нас був. Витягнули петлю. І тепер ось так заводимо стовпчик, гачок за ниточку і пров'язуємо. Ось так, бачите. Тепер в арку завели гачок, пров'язали, в стовпчик з накидом, в розкол, пров'язали, в арку пров'язали, в розкол стовпчика з накидом, пров'язали. Так до кінця ряду. Дійшли до кінця ряду, бачите, тут передостанній стовпчик, цей в арку, і це вже початок. Знову знімаємо гачок з петлі, вставляємо ось сюди навпроти, перетягуємо сюди петлю, назад. Так от. І тепер захватуємо робочу ниточку, перетягуємо вперед, одягаємо на гачок задню цю петлю і пров'язуємо 2 петлі разом. Перейшли на наступний рядочок і знову в'яжемо стовпчики в розкол. Тільки тепер в розкол, якби в стовпчики без накиду. Як завжди ми в'яжемо ось так, ось сюди, в сердечко, бачите, тобто не під верхню косичку, а в сам стовпчик, серединку самого стовпчика вставляємо гачок. Ззаду він виходить, бачите, між вертикальними перемичками і під горизонтальною. Ось так витягнули робочу ниточку і пров'язали знову таким способом, щоб вони не перекручувались, не косили ці стовпчики. Далі вставили знову в розкол гачок, витягнули робочу ниточку і пров'язали. Так до кінця ряду і в'яжемо ще один такий ряд на стінках. Можна навіть і 4 ряди, якщо у вас великий розмір голови, щоб ваша тулія була трошечки вищою. Але, в принципі, на розмір 55-57 см висота 3 рядів стовпчиків цих достатньо її. Ось такими, бачите, стовпчиками в розкол в'яжемо. Ми з вами пров'язали 3 рядочки стовпчиків без накиду в розкол. З'єднуємо тепер ось сюди останню петлю, приєднуємо і знову в'яжемо 2 рядочки арок з стовпчиків з накидом і повітряної петлі, так як ми робили до цього. Приєднуємо, бачите, ось так. Робимо фальш стовпчик з накидом, робимо повітряну петлю і пропускаємо наступну петлю. Через одну вводимо гачок і в'яжемо стовпчик з накидом. Знову повітряна петля, пропускаємо, наступну в'яжемо стовпчик з накидом. І так до кінця ряду. І ще один рядочок, і потім вже будемо переходити на поля. Ми дов'язали нашу тулію, і тепер нам треба зв'язати поля. В полях я роблю спеціально в першому ряді якнайбільше прибавок. Для чого я це роблю? Тому що так, коли ми в'яжемо стовпчики з накидом, якщо робити, от, наприклад, ми в останньому ряді, в передостанньому, да, робили 3 стовпчики, прибавка. І по ідеї, ну і навіть 6-й ряд, да, ми робили 8 прибавок, тобто менше. По ідеї, тут би ми робили там 4 стовпчики, прибавка.
Але якщо так робити, то у нас виходять отвори між стовпчиками, ну, багато отворів. Тому я не слідую правилам, і я розробила свою схему так, як мені подобається, щоб виглядали ці поля, щоб воно було все, бачите, пишненько і ну, гарно тримало форму, а потім ми запаримо, щоб не було хвилястості в полях. Тому в першому ряді полів нашої панами ми знову в'яжемо 3 стовпчики і прибавку робимо. Ми знову відділяємо тулью від низа, і ми будемо робити ці стовпчики так, як ми робили це в переході з денця на стінки тулі. Тобто ми робимо ну от, наприклад, там, де ми в арку в'яжемо, ми робимо стовпчик, залишаючи ось цю нижню напівпетлю. Да? Перший фальш-стовпчик ми зробили, ось він, і другий ось сюди. Третій стовпчик ми робимо над стовпчиком з накидом. Да? І знову ми залишаємо передню напівпетлю, і ось сюди вставляємо гачок в задню напівпетлю і задню стінку петлі. Ось так. І сюди в арку, так, там, де у нас арка, за ось цю петлю ми в'яжемо прибавочку. 2 стовпчики. 1, 2. І далі знову в'яжемо 3 стовпчики звичайні. І так до кінця ряду. 3 стовпчики, прибавка, 3 стовпчики, прибавка. Прибавки у нас постійно будуть ось сюди, там, де у нас іде отвір в тулі, туди буде прибавочка йти. Дов'язуємо перший ряд полів. Сюди робимо в останню арку прибавочку з 2 стовпчиків. І переходимо на наступний ряд. В наступному ряді у нас прибавка буде кожний 10-й стовпчик. Тобто 9 стовпчиків ми в'яжемо одинарних, 10-й буде з прибавочкою. Перший, другий, я вже за звичайну косичку верхню чіпляю гачок, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і в 10-ту петлю в'яжемо 2 стовпчики з однією основою, прибавочка. І так до кінця ряду. Дов'язали другий ряд і перейшли ми з вами на третій ряд полів. Це передостанній ряд. В наступному ряді ми будемо вже в'язувати регілін або китовий вус. В цьому ряді ми в'яжемо без прибавочок, просто стовпчиками з накидом до кінця ряду. Коли ми дов'язали третій ряд полів, нам треба зв'язати 4-й ряд стовпчиками без накиду і в'язати в панаму китовий вус або регілін. Я зазвичай обираю китовий вус, тому що він і краще тримає форму, і легше з'єднується. Для того, щоб його з'єднати, нам потрібна запальничка. В продажі китовий вус виглядає ось так. Це просто пластик, це не справжній китовий вус, просто він так називається. Ось такий напівпрозорий він буває і буває чорний. Нам не потрібна вся товщина, нам потрібно його розділити вздовж на 2 смужки. Бачите, я отак беру ножиці і починаю розрізати вздовж на 2 смужки, скільки нам потрібно для панами.
скільки нам потрібно для панами по довжині. Так, значить, у мене відрізочок 85 см. Він ще обріжеться ось тут, коли ми будемо з'єднувати під свій розмір. Ви зможете, якщо ви любите, коли поля більше там вниз ідуть або в сторони, можна під себе відрегулювати. Але нам потрібно його ось так обмотати рафійкою в колір, яким ми в'яжемо панаму. Так. Цей я вже обмотала. Я вам покажу на прикладі іншого кольору, як я це роблю. Дивіться, ось у мене вже китовий вус розрізаний вздовж. Так, ми відпарюємо рафійку, щоб вона розкрилася. Беремо клей олівець. Змащуємо кінчик рафійки ним. І відступивши приблизно ось стільки, так, отут десь, хвостик такий залишила, ми починаємо намотувати на китовий вус нашу рафійку. Ось так, по діагоналі, бачите, так от по спіралі ми намотуємо вздовж усього цього відрізочка. Це швидко, якщо ви гарненько розпарили рафійку, і вона розкрита, у вас площина більше охоплюється обмоточки, і це недовго займає часу. Так, дійшли до кінця. Хвостик я не обрізаю рафії, залишаю десь ось такий шматочок і трошечки тут клейчиком, бо потім ми будемо регулювати довжину, нам треба буде це... Якщо там щось вкоротить, наприклад, да, смужку китового вуса вкоротить, то нам треба буде трошечки розмотати або домотати. Тобто ми залишаємо хвостик і фіксуємо трошки рафію, щоб воно не розмоталося. І починаємо в'язувати останній ряд. Так, дивіться, я вже перевела петлю під першу петлю там ряду, да? Я вже готова починати в'язати останній ряд. Витягую другу петлю на себе, да? Щоб зробити фальш-стовпчик без накиду. І між цими двома петлями я одразу протягую китовий вус, ось так, з запасом, так, щоб у мене стирчало трошечки рафії тут і трошечки голого цього китового вусу. І пров'язую ці два стовпчики разом. І далі в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду, не в розкол, останній рядочок. Витягнули петлю, пров'язали дві петлі разом. Так, вставили гачок, витягнули петлю, накинули робочу ниточку і пров'язали. І ось так весь рядочок просто в'яжемо. Далі буде ще у нас один ряд, але це вже після з'єднання китового вусика. Коли ми на себе поміряємо, з'єднаємо його, початок з кінцем. І потім ще буде ряд з'єднувальних стовпчиків. Так, дивіться, ми дійшли до кінця, трошечки не дов'язуємо, десь сантиметрів 5-7, так? І я бачу, що в мене тут, так, щоб вам видніше було, трошки більше, ніж треба, замотано. Я ось так розмотую рафійку до місця, там, де я обв'язала. Бачите, знімаю і обрізаю ось так. Можна приміряти на себе, подивитися, чи підходить вам по
ширині, як розходяться поля. Якщо треба, отак от затягнути, звузити, якщо треба, ось так порозтягувати, розширити. І обрізаємо в стик ось цей, початку і кінця. Трошечки там пару міліметрів запас залишайте, тому що воно, коли плавиться, воно зменшується в розмірі, і вам потрібно, ці пару міліметрів, якщо вони важливі, то краще з запасом обрізати. Беремо запальничку, ось так тримаємо з однієї сторони, тушимо і одразу прикладаємо другу частинку. Воно починає застигати, і коли воно вже починає біліти, так, майже от застигло, отак ще пальцями придавлюємо, щоб воно взялося добре до іншої сторони, щоб добре приклеїлося. І тримаємо, поки воно застигне. Так. Застигло. Ви можете його ось так порозривати, якби прикладаючи зусилля. Ось ці такі частинки, якщо ви його придавлювали пальцями, так, можна або пилочкою запилити, або ось так ножицями обрізати трошки. Щоб воно не терчало тут і тут. І оцю обмоточку назад намотуємо на ту площину, яка у нас відкрита, тобто не обмотана рафійкою, нам треба домотати її, щоб продовжити обв'язочку. Так, тут дійшли до кінця, обрізаємо якось під кутом, краще обрізати, і змащуємо знову клеєм. Закручуємо цю частинку. Тут хвостик можна обрізати всередині. І дов'язуємо цей рядочок. І останній стовпчик сюди робимо. Далі ми розрівнюємо так поля, щоб вони у нас були однаково присобрані, да? Ніби вони у нас такі хвилями йдуть. Це все нормально. Ми їх потім відпаримо праскою і воно буде красиво. Уляжеться воно і буде так пишненько, без дірочок. Так, і поки ми цього не робимо, зараз ми в'яжемо останній ряд з'єднувальними стовпчиками. Дивіться, вставляємо гачок в петлю ось сюди, витягуємо робочу ниточку і одразу проводимо в петлю на гачку. Далі в наступну петлю вставили, провели в петлю на гачку. І ось такими стовпчиками, бачите, такою косичкою ми прикрашаємо останній ряд. Це можна не робити цього, можна робити, як вам більше подобається. Мені подобається, коли воно є. Тому я останній рядочок отак от обв'язую. Так до кінця ряду. Дов'язали до початку ряду. Бачите, тут у нас такий перехід. Ось тут ми робили перший ось цей стовпчик.
ми витягуємо ниточку, витягуємо ось так з запасом, обрізаємо ось тут хвостик посередині і витягуємо зайву ниточку, залишаємо цей хвостик. Беремо менший гачок або голку і вставляємо її, ось цей, бачите, ось цю петлю пропускаємо, ось сюди вставляємо гачок і отак протягуємо хвостик. І тепер вставляємо гачок ось так з-під низу в цю петлю, звідки цей хвостик виходив. Ось так. І протягуємо назад. Ось це у нас такий фальш-стовпчик вийшов. Бачите, він закрив рядочок наш, закрив наше в'язання, завершив, так скажемо, цей процес. І тепер тут я роблю ще вузлик додатковий. Ось так протягую через петлю хвостик і в петлю пров'язую. І тепер я хвостик протягую між стовпчиками десь тут трошечки. Ось так. Залишок обрізаємо. Все. Зараз будемо відпарювати. Так, дивіться, кладемо нашу панаму ось так от внутрішньою частиною і тут проходимо праскою. Неважливо, яка у вас праска, парова або звичайна, ви можете спокійно ось так тут прогладити. Особливо приділяйте увагу ось цим нижнім рядочкам, так, які у нас йшли хвилями, їх треба вирівняти. І ось цим арочкам, щоб вони також вирівнялися. Спочатку я пройду ось тут саме наші поля, вирівняю їх. Трошки завертаю всередину, бачите, ось цей останній рядочок. Так, пройшли по колу, а потім ще вирівнюємо наші арочки, якщо це потрібно, звісно. Наша панама готова. Додатково, для того, щоб вона гарно тримала форму, ви її можете обробити або спеціальним спреєм для рафії. Ось такий він, бачите, продається в таких флакончиках. Або виготовити його самому. В принципі, принцип той самий. Тобто він якби з елементами клея, цей спрей на клеї, так і написано, що він глує. Можна взяти канцелярський клей, у мене просто його немає, я не можу вам показати. Канцелярський клей, він продається там, де продаються клеї ПВА. Просто він прозорий. І воду, звичайно, розводити десь 30 на 70, тобто води 70, клея 30%. Так, щоб була водичка, але вона така гарно була з клеєм, але щоб не зовсім густа була, щоб можна було вилити в бутилочку з пульверизатором і побризкати панаму. Панаму краще бризкати на якомусь, наприклад, на 3-літровій банці. Так, ви банку перевертаєте, ставите на якусь поверхню, обризкується все, вирівнюєте вручну і воно засихає. І тоді вона краще тримає форму, вона стає такою, ну, якби дуже жорсткою. Ось так. Або лишити, якщо вам подобається так, можна і так лишити. Вона також тримає форму.
Дякую вам за те, що ви були зі мною в цьому майстер-класі. Обов'язково діліться своїми панамами зі мною в Instagram, відмічайте мою сторінку I Love Create School. Дякую за вашу увагу і всього найкращого. Бувайте!